Юрій Охрименко потрапив до лікарні Мечникова непритомний. Перебуваючи у Мар'янці, він отримав осколкове проникаюче поранення головного мозку та легені, заділо і око. Під час обстрілу був без бронежилету, але через це не шкодує, бо каже, від того, що там літає, він не рятує. Зараз герой почувається значно краще, навіть просить менше уваги санітарок. Перші дві туди прилетіло, а потім ще щось. Укол зверху там щось пахне. Я не знаю, що. Ну, я не бачив, що воно таке. Я думаю, що я в курах його знаходжусь до сих пір. Думаю, оце налікують мене. Поруч із Юрієм лежить ще три бійця. 25-річний Дмитро Середа із тяжкими пораненнями ніг. Йому ще кілька днів тому віщували ампутацію. Втім, операції минули вдало. Ще двоє товаришів по палаті й до сьогодні не прийшли до тями. До нас транспортований в глибокій термінальній комі, прооперований, але, на жаль, поки що ми маємо глибоку кому з порушенням життєво важливих функцій і живе за цього бійця його наша апаратура. Лікарню часто поповнюють новоприбувші. Сьогодні ще троє з надтяжкими пораненнями ноги, голови та плеча. Двоє з них знаходяться зараз на операційному столі. Одного висока травматична ампутація ноги, по суті, по проміжності. Один з тяжкої травми голови, мінозривної, один із пораженням плеча, руки. І з большущої кровопотери. Представники Американсько-української медичної фундації відвідали поранених бійців і залишилися приголомшені. Я є зачарований. Наші лікарі українці тут є мудрі, здібні, мають охоту працювати і допомагати. На жаль, часами не мають з чим працювати, не мають технологій часами. Із собою прихопили подарунок – підручник невідкладної військової хірургії у кількості 234 примірника для Дніпропетровської області. Це четверте видання 2013 року – збірник передових принципів і практик воєнно-польової хірургії, яким сьогодні користуються військові хірурги США. Він написаний чітко, коротко, легко, доступний всім. Лікарі можуть знайти інформацію швидко. І застосувати ту інформацію швидко. Один з найбільш міцних шпиталів військово-польових знаходиться в штаті Техас. І більшість співвиконавців цієї книги – це дуже високого рівня фахівці. Загалом Україною безкоштовно розійдеться 1500 таких примірників вже найближчим часом. Також книга доступна і в електронному варіанті. У планах поповнити медбібліотеку підручниками ще й психологічного спрямування. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.